У Буйка. А, все, я пам'ятаю. Савицький дизайн. Я пам'ятаю. Татко зробив мене. Ну, типу, я пам'ятаю, але там, де той, Віва Волонерка, так? Так. А що вони хочуть? Підключку? Там офіс сидить. А останній... На першому порці тоді клопкою хотіли, так? Так. Останні тижні в одне там великі проблеми з нетом. Він все лягає. Mm-hmm. А коли лягає один канал, то дуже згадує, що є ще інші провайдери. І вони хочуть підключити як другий інтернет. Я понял. До речі, на Рясне 2 вже копійка зайшла навіть. Копійка є всюди. Ну, перше не було. Був тільки фрінет. І то в житлових ні, тільки ну, особняки, приватний сектор.